Ми маємо бити ворога і продовжити ті традиції, які були у нас восени, коли ми розбили ворога та й звільнили майже 12 тисяч квадратних кілометрів території. Незважаючи на те, що проти вас стоять десантники, російські десантники, вони залишають позиції, тому що вони вас бояться. Я знаю, що ви ті хлопці, ті бійці, які зможуть виконати будь-які завдання. Незважаючи на кількість ворога, на його озброєння. Вагнера немає, да? Вот. А ті частини, які прийшли на заміну, ну, явно вони не дотягують до рівня цього Вагнера. Ми зламаємо хребет цьому звірю, вот, і далі будемо звільняти нашу землю. Слава Україні! Героям слава! Хай щастить, хлопці. На побачення.